співати. Козацько мороду нема переводу, винна його слава з далеких віків. Чого? Послухайте, чи не можете ви співати тихіше? Ну, добре. Чого це ти репетуєш? Вухо болить. От смішний, вухо болить, а ти репетуєш. Я зараз зачекаю хвилинку. Ось тут лікар. Козацько мороду нема переводу, лине його слава далекі віки. А по-іншому не можна було? Ну? Ну добре, де хворі? Ось тут лікар. Козацько мороду нема переводу, лине його слава далекі віки. Як вам не соромно обманювати? Який же це хворий? Якщо він пізні голубанить таким диким способом. Лікарю, це справжній хворий. Дуже навіть хороший хворий. Його вухо болить, от він і співає. Козацько мороду! Зрозуміло, пішли. Струнко, зупинити співи. Зараз тобі буде легше. А ви негайно принесіть гарячі води в горілку. Наш дуже нелегкий теперішній час.